Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. У Чернівцях послабили карантин, дозволили роботу лазень, саун та атракціонів. Також розширили перелік пасажирів, які можуть їздити у громадському транспорті. Таке рішення прийняла міська комісія з надзвичайних ситуацій. Відтак, в тролейбусах та маршрутках, окрім людей, які мають довідку з роботи, можуть їздити ветерани АТО, учасники бойових дій, люди з інвалідністю та діти віком до 10 років у супроводі батьків. Атракціони та лазні мають працювати з дотриманням санітарних вимог. Пом'якшити карантин вирішили через поступове зниження кількості випадків інфікування COVID-19. Якщо ми говоримо про грип, ми завжди говоримо на другому тижні, на третьому тижні. То так само враховуються показники і для ковіду. Не по дням. Якщо брати по тижням, то картина більш наявна, і ми можемо казати про тенденцію зниження. Тобто, якщо у нас найбільший показник був 83, то на останньому тижні з 8 по 14 він складає 34. Водночас в Україні продовжили адаптивний карантин до 31 липня. Рішення прийняли на засіданні уряду. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, воно спричинене тим, що за останній тиждень в Україні захворіли понад 4 тисячі людей. Чернівецька міська рада готує апеляцію на рішення суду про поновлення Ігоря Незбурецького на посаді начальника управління охорони здоров'я міськради. Про це Суспільному Буковина сказав начальник юридичного управління міськради Олександр Шиба. За його словами, наразі Ігоря Незбурецького не відсторонятимуть від роботи. Нагадаємо, Незбурецького звільнили з посади керівника у листопаді 2019 року через ліквідацію управління охорони здоров'я. Пізніше створили управління медобслуговування, на очільника якого оголосили конкурс. Втім, переможця так і не призначили через позов Незбурецького. За минулу добу у Чернівецькій області лабораторно підтвердили 70 нових випадків інфікування COVID-19. Водночас 63 буковинців одужали. Лабораторний центр дослідив 584 зразки аналізів. Про це Суспільному Буковини сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької ОДА Вікторія Гатрич. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 4089 випадків зараження COVID-19, 1339 людей одужали, 170 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Глибоцькому та Сторожинецькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За словами Вікторії Гатрич, за минулу добу в області померли троє пацієнтів з підтвердженим COVID. Власники земель, за рахунок яких планують розширити центральне кладовище у Чернівцях, поки не погоджуються продавати свої паї. Водночас на цвинтарі місць під поховання залишилось приблизно на півроку. На Чернівецькому цвинтарі на вулиці Герою Майдану вільної землі вистачить ще приблизно на 100 поховань, каже директор комунального підприємства «Спецкомбінат» Василь Воронюк. На сьогоднішній день у нас от там залишилося три ряда. Це, ну, при сьогоднішніх похованнях це можливо на півроку. На мою думку, треба терміново займатися землею, щоб земля була під кладовище. Тому що ми сьогодні не знаємо, скільки буде похорон завтра. На сьогоднішній день ми ще маємо землю, плюс ми, в нас є сектора, які малі сектора, і ми будемо їх з'єднувати між собою і між секторами проїзди оці убирати. Це на самий крайній випадок. Центральне кладовище у Чернівцях межує з земельними ділянками в Коровії. Перемовини з власниками міська рада розпочала 2 роки тому. За словами начальника юруправління Олександра Шиби, за ділянки в Коровії розміром 3,5 гектара власники хочуть 1,5-2 у житловому масиві Чернівців, що за ціною нерівнозначно. Правильним є говорити про викуп прямий за кошти, які будуть визначені шляхом експертизи, якщо це буде потрібно, судової експертизи. А паралельно відшкодування інтересів власників паїв повинно відбуватися окремими рішеннями сесії в встановленому порядку. Такий механізм є і механізм законний. Ми можемо говорити про прямий обмін, але він для них абсолютно економічно нецікавий. І ті, хто був в робочих групах, про це чули від представника, тому що, ну, 3,5 гектари на 3,5 гектари в міських територіях, ну, це нереально.
4 червня депутати міськради проголосували за викуп 8 ділянок. Втім, за словами Шиби, власники припинили відповідати на листи. 5 з 8 земельних ділянок біля кладовища належать підприємиці Альоні Стрілак. Її адвокат відмовив нам у коментарі. Начальник юруправління міської ради каже, якщо пайовики не відповідатимуть упродовж 2 тижнів, міська рада позиватиметься до суду. Водночас, як альтернативу, розглядають землю в районі вулиць Підкови в Садгорі. Щоб підготувати там інфраструктуру, потрібно не менше року. Ілона Захарук, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Заставнівська об'єднана громада відмовляється отримувати районний палац культури та дитячу бібліотеку. Натомість в районній раді кажуть, фінансувати установи мають з бюджету громади, на території якої вони розташовані. Справа дійшла до касаційного суду. Детальніше в сюжеті. Сергій Статуєв викладає вокал у районному палаці культури. Його заняття відвідують до 15 дітей, більшість заставне. Над вокалом один. Працюю над вокальними, да, аранжирую сам твори. Якщо є, а якщо є готові, то навіть скачуємо з інтернету, це не секрет. А вже над постановкою от, хореографічних номерів, допустимо, як себе, якісь рухи, то допомагає Ольга Васильівна, там, допомагають хореографи. У Палаці культури працює 15 людей, каже директорка Ольга Цимбалюк. Раніше співробітників було вдвічі більше. Наразі їх зарплати їм виплачують з районного бюджету. На розвиток закладу витрачають гроші, які отримують від занять. У нас зараз оберіг без керівника, у нас зараз ансамбль пісні танцю «Веселка» без керівника, хорова група. У нас зараз фольклорний театр, фольклори етнографії, оберіг без керівника. У нас духовий оркестр без керівника. На сьогоднішній день от немає підтримки ні в одному колективу. Я кажу, нічого, ні реквізиту, ні костюму, ні декорації. Районний палац культури та дитячу бібліотеку в Заставні має перейняти на утримання Заставнівська громада. Це рішення апеляційного суду. Втім, його планують оскаржувати. Це було зобов'язання. Беремо тих працівників, скільки треба. Бо ви розумієте, що колектив обслуговував район 50 тисяч тонн ОТЕ тепер. І тому таке виникає, що будемо брати тих, і ми хочемо цього, не хочемо. Розумієте, тут нема хоч не хоч. Має бути культура, має бути позашкілля, спортивна школа, музична школа. Позивається до громади районна рада, яка зараз утримує установу. Справа в тому, що ці заклади розміщені на території Заставне, де створена ОТГ. І по закону всі заклади, які розміщені на території, повинні бути взяті на фінансування об'єднаної територіальної громади. Приміщення Палацу культури належить Заставницькій громаді. Голова ОТГ Василь Радиш каже, якщо виграють касацію, отримуватимуть таку кількість співробітників, якої потребує громада. Олена Дунік, Назар Шевченко. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі в ефірі.